Любов є довершеність християнського союзу, всіх чеснот скарб і вершина, і хрестонаслідування життя печать. Вона росте і множиться, і обитель має там, де немає моє і твоє. Ці слова настанови Петра Могили про високе призначення чернечого життя були і його життєвим кредо. Син молдовського господаря Симеона Могили, югорської принцеси, належав до знатного роду Муція з Цивули. Шляхетність митрополита підтверджує й родинний герб святителя. Також відомо, що Петро Могила, здобувши блискучу освіту в європейських університетах, деякий час служив у польській армії, а потім прийняв чернечий постриг. Року 1627-го Петра Могилу було поставлено архімандритом Києво-Печерської лаври. Святитель Петро з'єднав небо із землею, з'єднав Єрусалим історичний із Новим Єрусалимом Києво-Печерською лаврою. Тому що він зробив те, що, напевно, нікому Господь не відкрив, те, що відкрив святителю Петру. Це канонізація святих отців Києво-Печерських. По-друге, він зробив, утвердив, прикрасив і Дім Божої Матері, храм Успіння Пресвятої Богородиці. Епоха й доля дали йому більше, аніж його попередникам. 12 березня 1633 року королівською грамотою польського королевича Владислава Петра Могилу було затверджено митрополитом київським. Невдовзі патріарх Константинопольський додав новому митрополиту звання екзарха святого Константинопольського трону. Після Берестейської унії та тривалого утиску православних новообраний митрополит Петро Могила отримав шанс не лише легалізації церкви, а й її потужної розбудови. Після поставлення митрополитом вся його діяльність була спрямована на відновлення повнокровного життя православної церкви. На власні родинні статки митрополит Петро відбудовує Софію Київську, Видубицький, Михайлівський та Пустинно-Миколаївський монастирі. Його коштом було також відреставровано Лаврську церкву Спаса на Берестові, досліджено фундаменти Десятинного храму. Можна також багато говорити про наукову та видавничу діяльність святителя Петра. Неоціненним духовним скарбом, який Петро Могила залишив нащадкам, є його требник. Під безпосереднім керівництвом святителя було складено православний катехізис, схвалений східними патріархами. Філософськими та церковно-догматичними працями митрополита Петра Могили і нині користуються сучасні богослови. Та у багатьох із нас ім'я святителя пов'язане передусім із його потужною освітньою діяльністю. Адже саме Петро Могила був фундатором і творцем першого в усій Східній Європі вищого навчального закладу – Києво-Могилянської колегії. Петро Могила взяв найкращі надбання західноєвропейської освітньої університетської традиції і поєднав їх з православною церковною традицією. Цей синтез, він породив цілу школу, можна сказати, богословів та церковних ієрархів, які визначили, можна навіть так сказати, нормативний тип архієрея православної церкви, освіченого архієрея. І, мабуть, в цьому і полягає найголовніша заслуга Петра Могили не тільки перед українською церквою, а взагалі перед світовим православ'ям. Господь подарував святителю Петру лише піввіку життя. Він відійшов у вічність у січні 1647-го. Складаючи духовний заповіт, він визнав київські духовні школи своїм найбільшим надбанням, залишивши їм у спадок усе своє майно, коштовності та одну з найбагатших у Європі бібліотек. У 1996 році Петра Могилу було причислено до сонму святих та включено у святці всіх 15 церков Вселенського православ'я.